Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про останні події внутрішньої та міжнародної політики. У нас в гостях політолог Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати нашу розмову з кліматичного саміту у Глазго. Багато про це пишуть, багато про це говорять. От які питання обговорювали світові лідери, які, власне, приїхали до цього міста? Добрий день. Світовий саміт у шотландському Глазго розпочався буквально 1 листопада і буде тривати 12 днів. Але в цьому контексті нас цікавить лише перші два, 1 та 2 листопада, коли відбувався світовий саміт лідерів. Тобто там, де ухвалюються, якщо не політичні рішення, то хоча б декларації та стратегії, що робити. І головне питання тут – це зниження парникових викидів в атмосферу і досягнення карбонної нейтральності. Тобто відмова, да, це на політичному рівні, відмова від зжигання і видобутку вугілля. З тим, щоб, якщо не зменшити, то хоча б стримати підвищення температури на планеті у найближчі 70-80 років лише у межах 1,5 градуса. Так. І тут от цікаво, що Україна вперше була представлена на такому заході, але від цього заходу, от, ми можемо це побачити, не слід очікувати якихось там великих рішень, тому що, по-перше, його мета швидше звірити годинник і подивитися взагалі от на загальну атмосферу, да, лідерів, чи налаштовані, тому що ну, це не таке просте питання, так? Відмовитися від вугілля як енергетичного ресурсу, взагалі зелений курс на трансформацію економіки, він дуже складний, трудомістки з точки зору економіки. І, по-друге, на саміті не представлені багато країн, які є лідерами з забруднення і викидів в атмосферу. Це Росія не представлена дуже сильно, там невеличка делегація. Це Китай, який проігнорував. А також є питання до позиції Індії. Вона туди приїхала, але ну, ці країни, вони опираються цій стратегії, тому що їхня економічна стратегія вибудовується дещо на інших засадах. І вугілля та інші забруднюючі речовини є ну, основою їхнього швидкого та економічного розвитку та індустріалізації. А от рішення, які приймаються на таких самітах? Ну, ми знаємо, що кліматичних самітів було досить багато, різні були рішення, одні країни приєднувались, потім від'єднувались до них, потім інші приєднувались. Взагалі, отакі рішення власне, після того, як саміт завершиться, наскільки вони є дієвими загалом? Загалом це швидше, це певні політичні декларації. Вони висувають загальні принципи та орієнтири, і країни висловлюють своє бачення, чи вони хочуть їх досягти, чи принаймні от вони там можуть балансувати да, у терміни, до яких досягається. На цьому саміті більшість світових лідерів вже сказали, що не буде ухвалюватися якихось там великих декларацій. Воно присвячено саме Паризькій кліматичній угоді 2019 року, з якого Трамп то виходив, то не виходив. 15-го. А, він в 19-му вирішив там, під час своєї каденції вирішив виходити, да, Байден повернув Сполучені Штати до цієї угоди і вибачився, до речі, на цьому саміті, що це була помилка да, Сполучених Штатів. Тому фактично мова йде про те, що от конкретні лідери, і наш президент про це заявляв, висловлюють свою позицію, як вони будуть виконувати цю якраз таки Паризьку угоду. Тобто, у які терміни вони будуть намагатися відмовитися від вугілля і перейти до зеленої економіки. До речі, ж наш президент про це сказав, то до 2060 року Україна хоче відмовитися від 65% тих газів, які ми зараз використовуємо. І в найближчі 10-15 років Україна хоче досягти якраз таки зеленої трансформації, тобто намагатися заміщати вугілля іншими речовинами, так. А власне, наскільки, от якщо згадали вже Україну і виступ президента Зеленського, наскільки це є вигідним для України така трансформація енергетичної економіки?
Тут є два питання. Це є вигода виключно економічна, так, якщо ми будемо рахувати, то тут вигода, думаю, є і вона відчутна. Багато провідних енергетичних компаній в Україні, зокрема, ДТЕК вже оголосили, що в найближчі 20 років вони відмовляться взагалі від вугілля. А ще 10 років назад ДТЕК взагалі був провідною приватною компанією, яка все-таки базувалася на замкнутому циклі. Видобуток, переробка, збагачення і спалювання на електростанції. Зрозуміло, що зараз у зв'язку з тією ситуацією, що виникла на Донбасі, це замкнуте коло було розірвано. Тобто вони шукали рішення і вийшли. А з іншого боку є, окрім економічного аспекту, і соціальний. Тому що, як правило, вугільні регіони, тобто там, де здійснюється видобуток або збагачення, да, гірниче збагачування, комбінати, це або мономіста, або міста дуже зі складною економічною, соціальною ситуацією. І якщо відмовлятися, да, то виникає питання реструктуризації економіки цих регіонів на інше, да, диверсифікації цих економічних ходів, створення нових галузей. І у цьому я вбачаю головну проблему. В Україні, в принципі, за рахунок складної економічної ситуації, тиску зовнішніх умов, да, і от політичних трендів на зелений курс може досягти цього. Але от за яку ціну, да, що ми будемо робити з гірниками, що ми будемо робити з цими містами, які фактично, ну, залишаться, вони зараз не в кращому стані, багато з них можна охарактеризувати як депресивні. А після того, як там згорнуться шахти та інше, ну, там взагалі буде, ну, територія надзвичайно економічного стану, звідси намагатимуться всі виїхати. Багато країн в Європі це проходили, там фактично робилося так, що коли закривають шахту, намагаються створювати в цих регіонах нові виробництва, причому роблять ставку не на розвиток того там, що було, а в принципі створення з нуля якогось нових виробництв і, ну, більш технологічно складних або тих взагалі, яких там не було. Там різні індустріальні парки, інноваційні центри тощо. Що буде у нас? Ну, буквально тиждень чи два назад уряд прийняв рішення щодо такої стратегії, да, справедливої трансформації, про це прем'єр Шмигаль говорив. Але, знову ж таки, в наших реаліях, да, коли зараз уряд один приймає, а через 5 років чи через 2 буде інший уряд, як воно буде реалізовуватися, ну, і в реаліях, ну, економічних проблем України, ну, я дуже сумніваюся, що це буде легко, тому що нема ресурсів українського бюджету і держави, щоб зробити реінновацію, да, цих регіонів і їхньої структури економіки. Угу. Якщо повернутися до більш таких глобальних питань, от саме питання зміни клімату, яке обговорювали світові лідери, от наскільки воно є політичним, саме питання це? Питання є, перш за все, політичним, тому що воно впирається у різні стратегії економічного розвитку. Тобто, якщо, в принципі, буде якась політична, ну, якщо не одностання, що чи хоча б спільне бачення, да, там, великих країн, великих економік, перш за все, там, де концентрується велике виробництво, то цього можна буде досягти за 20-30 років. Ну, ми можемо це відчути і навіть зафіксувати, да, або знищення, або принаймні не зростання. Але, знову ж таки, позиція Росії, Китаю, Індії і інших багатьох країн, зокрема Мексики, Аргентини, вона якраз таки є політичною. Їм просто невигідно, да? У них немає навіть не коштів, бажання змінити цю свою стратегію, тому що вона дає їм результат. Да? Економічне зростання, зростання добробуту цих суспільств, і відмовлятися лише заради якихось там покращення клімату чи зупинення потепління ці країни не бажають. Тобто, ну, є політична ставка, ми робимо так, тому що це працює, у нас є багато там вугілля або тощо. Ну, Китай взагалі є не лише найбільшим видобувачем вугілля, а й найбільшим імпортером вугілля у світі. Uh-huh. Тому змінювати їм всю цю систему логістичну, міняти всю енергетичну політику, якщо… Тим більше, що вони прагнуть стати першою країною світу. Так, ну, немає сенсу, просто політично немає сенсу і доцільності. Uh-huh. Тому це виключно політичне питання, тобто економічні інструменти завжди є, і вони відомі, як це зробити, перейти до іншого зеленого. Ну, власне, економіки. Стосовно економічних інструментів, взагалі глобальної економіки, ну, зрозуміло, що зміна клімату впливає в тому числі на економіку, тобто не те, про що ви сказали, що, скажімо, Китай там чи Індія не хочуть відмовлятись від якихось вже усталених норм у економіці, а в принципі, ну, зрозуміло, що запустелювання території чи щось таке інше впливає в тому сенсі, що не можна вже займатися тим видом діяльності, яким займались до цього. От я хотів би, щоб ви більш докладно розповіли, як саме впливає зміна клімату на економічні процеси у світі.
Ну, дивіться, треба розуміти, це ж можемо побачити за географію, да, розподілу позицій країн, що не на всі країни воно впливає. Це впливає, по-перше, на країни, які є вихід до моря та інших низовин. Внаслідок потепління, так чи інакше, за 20-40 років багато цих територій почне підтоплювати. Це, ну, є ціла смуга країн в Європі, є Середземномор'я тощо. Але географія говорить про те, що, наприклад, в Азійсько-Тихіанському регіоні, ну, так склалося тектонічно, да, жодній країні це не загрожує. В тому ж Китаю, да, підняття води не буде для них взагалі сильно впливати на економічну діяльність. Також багато регіонів становиться більш засушливими, а це фактично знищує можливість для них вести звичні норми, да, господарювання у сільському господарстві, а це продовольча безпека. Відповідно, багато країн будуть просто змушені більше імпортувати продовольство, і на нього буде, якщо буде попит, зростати у всьому світі ціна. Тобто ми це також відчуємо. Тут в Україні є багато шансів, як стати, наростити це, а іншого боку відчути підвищення світових цін на продовольство. Тому я ж це питання якраз таки зміни сільського господарства і підвищення попиту на продукти харчування. Це питання підтоплювання багатьох територій і також питання саме водневих ресурсів, як таких. Ну от, власне, якщо подивитися в тому числі на саміт, який відбувся у Глазго, на інші саміти, які відбувались до цього, там не обов'язково з кліматичних питань, в принципі, світові лідери зустрічаються у тому числі в кулуарах, в тому числі на різних майданчиках для того, щоб обговорити найрізноманітніші питання. Там не тільки клімат чи не те, що заявлено було по програмі, а те, що їм болить, власне, стосовно своєї власної країни, обговорити з іншими лідерами. От з вашої точки зору, наскільки взагалі є така практика правильною от, в рамках подібних конгресів, в рамках подібних самітів? Ну, це взагалі природно, та, з точки зору теорії міжнародних відносин. Такі конференції – це фактично великі міжнародні майданчики, щоб зустрітися. І, звичайно, є загальна тема заявлена, всі виступають, висловлюють свою позицію, але дуже часто навіть поїздки туди носять дещо інший характер. Тобто є публічна, те, що ви сказали, програма, а є те, що фактично, ну, є головною метою. Вона іноді може бути публічно незаявленою. Тому наш президент взагалі 13 зустрічей провів. Навряд чи, що з усіма він говорив виключно про кліматичні зміни. Ну, скажімо, Офіс президента поширював інформацію, зокрема, що зустріч з Байденом у кулуарах була присвячена Донбасу. Ну, це і Ентоні Блінкену потім була більш тривала розмова, так, державним секретарем. Тобто це просто гарний привід і гарна організаційна форма зібратися всім. Ну, ж ви дивіться, що на таких самітах, як правило, зустрічається дуже велике представницьке коло. В інших умовах дуже складно було б зібрати всіх цих лідерів. І коли така велика кількість, ну просто, ну, політично буде недоцільно проігнорувати можливість зустрітися, да, і поспілкуватися з тих чи інших питань. Це може бути не лише те, що там якісь там стратегічні питання, роззброєння, ядерної зброї, там ситуацію в світі. Це можна бути виключно двосторонні питання, які там, ну, потребують швидкого рішення, чи якоїсь компанія, да, яка просуває на закордонні свої інтереси, може лобіювати через власний уряд, щоб це вирішили. Сіли, поговорили, вирішили. Це якраз таки швидка дипломатія на ногах, да, в кулуарах. І вона, в принципі, працює. Це навіть... Ну, тобто, якщо говорити саме про вашу оцінку, що таке хорошо, що таке плохо, да, що це добре. Це добре, це нормально. Тобто, Україна ж має просувати свої інтереси і... Ну, міжнародні конференції – це лише один з цих інструментів, і він використовується, в принципі, досить давно вже для цього. Це не є секрет. Можна ж порівняти також, ну, з самітами, з засіданням Генеральної асамблеї ООН, да, наприкінці вересня щого року. Ну, туди ж їдуть не лише з трибуни поговорити, але й зустрітися з певним колом осіб, да, з якими є певні домовленості для зустрічі, і поспілкуватися щодо гострих питань, які турбують країни. Так, ну якщо ми згадуємо тих світових лідерів, які були присутні. Це і Джо Байден, це і інші лідери, але багато хто звернув увагу, напевне, на Ангелу Меркель. Фактично вже відбулася зміна влади в Німеччині, тобто її канцлерство, це скільки? Це 16-17 років. Так. В принципі, це ціла історична епоха, можна так сказати, для Німеччини, зокрема, для Європи, та й для світу, напевне. От ваша оцінка її діяльності на посаді прем'єр-міністра Федеративної Республіки Німеччина?
Ну, 16 років – це фактично 4 перемоги поспіль на виборах. Лише зараз була така відчутна поразка. Я думаю, тут був навіть ефект просто виборців, в тому числі молоді, які ще пішли перший чи другий раз на вибори, просто от втомилися від одного обличчя на телебаченні, так, у публічній сфері. Таке було навіть з консерватором Маргарет Тетчер. Фактично вони також програли на початку, в 97-му році, тому що… Ну, не в 90-му, раніше, в 90-му. В 90-му Тетчер – це 80-й, 90-й. Вона пішла, прийшов Мейджор, це ж консерватор. Ви маєте на увазі, так, і консервативна партія програла, тому що вона просто давно була при владі. Меркель здобула, перш за все, це стабільність. Да? Німеччина доволі стабільно розвивалася. Вона пройшла кризи світові 2008-2009 року. Вона, це економічна, да, економічна. Вона пройшла міграційну кризу, яка почалася в 2015 році з напливу до Європейського Союзу біженців. Німеччина... Ну, можливо, вона і не закінчувалась, просто про неї зараз менше говорять. Спати, але от найбільші хвилі вони пройшли. До речі, найбільша кількість відсоток цих мігрантів сідали якраз таки в Німеччині, що створило соціальну напругу в німецькому суспільстві. І цю проблему якось вдалося, ну, нормалізувати хоча б у певних параметрах. Ну, зрештою, Німеччина так чи інакше, ну, як на мене, краще, ніж Україна та інші країни, справляється, да, з коронавірусом, з коронавірусною кризою. Тому, фактично, от вона забезпечила економічний стабільний розвиток, уникнула таких гострих міжнародних конфліктів саме за участю Німеччини. Так? Німеччина не була втягнута ані в різні військові кампанії суттєві, там, як Сполучені Штати Америки чи Британія. Але при тому, фактично, Німеччина наростила за часів Меркель великий вплив на Східну Європу. Ну і стабілізувала бізнесове та економічне партнерство з Російською Федерацією. І я думаю, той спадок, який вона передасть своєму наступнику в економіці, в політичній сфері, він є дуже добротним, да, з точки зору фундаменту, щоб потім розвиватися в Німеччині. Тому от вона фактично стала таким стабілізатором-консерватором, який вдалося, да, пристосувати німецьку бюрократичну машину, взагалі суспільство, до тих змін, тому що, ну, за 16 років це величезний калейдоскоп змін, який відбувся. І Німеччина лише закріпила свій статус, який був 16 років, який окреслювався головною силою, да, в Європейському Союзі, як економіки, так і політичної сили, тому що, ну, з Францією там відбуваються певні метаморфози, да, її кидають то там Сполучені Штати Америки там на контракт, то Австралія тощо. А от Німеччина доволі стабільно розвивається і відстоює власні інтереси дуже жорстко. Ну, от ви, до речі, так побіжно згадали, я хотів би дещо докладніше почути вашу думку. От, по відношенню до України і до Росії, якою була політика Меркель, як її можна схарактеризувати? Дивіться, східна політика Німеччини десь від середини 2000-х років полягає у нарощенні свого політичного і економічного впливу в Східній Європі. Польща, Угорщина, Україна – це регіон якраз таки цікавить Німеччину та німецький бізнес. З одного боку, як ринок для інвестицій, і, зокрема, там, експорту власних сюди товарів. А з іншого боку, йде велика геополітична гра, хочете назвати це боротьбою, між Німеччиною, Францією та США за вплив в цьому регіоні. Тобто, коли певний з цих країн послабшує свої позиції, відповідно, інші його дуже швидко, за принципом вакууму, нарощують. І Німеччина якраз таки прагне цього здобути. Щодо Росії, я думаю, це була окрема політика. Вона не була якраз таки в контексті політики Східної Європи. Там відбувалося якраз таки нарощення виключно економічною складовою. Саме економіка, не політика, рухала німецькі ділові кола, німецьких дипломатів в сторону Росії. І цементуючим там став якраз таки турбопровід, да, «Північний потік-2». До цього був реалізований «Північний потік-1», і, в принципі, він був дуже успішний. Тому друга його черга стала логічним інструментом. Німеччина до останнього намагалася балансувати між Росією та Україною. Тут, з одного боку, намагання якраз таки пройти між капельками, да? А з іншого боку, вона ж є посередником у рамках нормандського формату. Тобто сам статус посередника змушує її займати якусь таку аморфну або дуже гнучку розмиту позицію щодо інших. Тому, але знову таки, коли став питання трубопроводу «Північний потік-2», просування власних національних інтересів, не міжнародної ролі посередника чи стабілізації регіональної безпеки, то Німеччина обрала, звичайно, власні енергетичні інтереси з вагомою коло причин.
Тому фактично після того стало зрозуміло, що його добудують, тому що це стало зрозуміло, чесно кажучи, ще роки три назад. Трамп намагався не зупинити потік. Трамп намагався санкціями відтермінувати його здачу. І за рахунок цього він намагався виторгувати у німців, щоб вони купували у Сполучених Штатів Америки зріджений газ. Тобто його політика була, що я от вас там закидаю санкціями, а щоб я взагалі його не зупинив, купуйте у нас газу. І контракти були укладені, були збудовані NLG-термінали на узбережжі півночі Німеччини, на 20 років були контракти на певну кількість газу. І за рахунок цього фактично він і зупинився. Байден, в принципі, коли прийшов, він зрозумів, що там вже нічого не можна робити. Максимум, що він зміг, це видавити оцю угоду, яка, з точки зору інтересів України, це звичайно, зрада. Угода, тому що вона дуже сильно шкодить нашим енергетичним національним інтересам. Так, до речі, от якщо ми вже говоримо про зміну влади в Україні, і, зокрема, вибачаюсь, в Україні, в Німеччині, так, зміну влади в Німеччині, якщо ми згадуємо Північний потік, ви згадали нормандський формат, учасником якого є Німеччина, тобто по врегулюванню ситуації на Донбасі. Як ця зміна влади може торкнутися саме України у таких от ключових питаннях? Дивіться, вибори там були у вересні, 26 жовтня відбулося перше засідання вже нового Бундестагу. Одразу ж був обраний спікер парламенту, ним виявився представник соціал-демократичної партії, яка забула перше місце, вона там з невеликим відривом від християнських демократів. Якщо виявився Бебель Бас, він став спікером, за нього проголосувало там ледь не три четверті депутатів. Вже зрозуміло, що буде утворюватися коаліція у складі соціал-демократичної партії, партії вільних демократів і зеленої партії, так звана коаліція світофору. Да? Червоний, жовтий. Це по партійних правах. Да, зелений. Вже ведуться коаліційні переговори, деякі напрацювання є. Зрозуміло те, що зовнішня політика Німеччини практично не зміниться. Основні гострі питання зараз йдуть саме щодо внутрішньої політики. Це питання міграції, це питання соціальної політики, тобто виплат населенню по безробіттю, боротьби з кризою, але щодо і енергетичної, але внутрішньої, там сонячна енергетика, атомна, тобто, але зрозуміло, що зовнішня політика майже не зміниться. Німеччина і надалі буде намагатися укріпити свої позиції лідера в Європейському Союзі і намагатися стратегічно сформувати автономність Європейського Союзу в рамках колективного заходу від Сполучених Штатів Америки. Тобто певне відмежування від своєї позиції. З Росією, знову ж таки, соціал-демократична партія, навіть якщо порівнювати з правлячою, якою була за Меркель, християнська демократія, вона є більш проросійською. Там є як центристські кола, які буде представляти майбутній канцлер Олаф Шольц. Він, до речі, був і у Глазго, він їздив разом з Меркель. 31 жовтня був саміт Великої Двадцятки у Римі, там якраз таки поряд з Меркель був присутній Олаф Шольц, це нинішній віце-прем'єр-міністр федерального уряду, якраз таки лідер соціал-демократичної партії, він і стане її наступним, тобто вже зрозуміло, що коаліція якраз таки буде новою, і християнські демократи відійдуть до опозиції. Власне, Вікторе, от ми з вами згадували і нормандський формат, тобто, яким є учасником Німеччина, ми згадували те, що Зеленський у кулуарах саміту в Глазго торкався питання Донбасу у розмові з Джо Байденом. Власне, от якщо про Донбас говорити, яка там є ситуація зараз? Фактично, багато пишуть там зараз, що Росія там знову таки стягує війська, постріли обстріли. Як на мене, ситуація останні десь місяців 8 залишається останні такого в'яло текущого напівзамороженого конфлікту. Тобто йде обстріли нашої території, причому невеликі їхні інтенсивні, звичайно, на жаль, є втрати з нашого боку. Але Росія не зацікавлена зараз у підвищенні градусу, щоб хто не говорив, вона очікує сертифікації і надання Північного потоку 2 і надання дозволу для експорту газу. Тобто це все, що їх зараз цікавить. І не в їх інтересах загострювати ситуацію, щоб Україна отримала додаткові козирі і привід говорити, що не треба, тобто Росія здійснює агресивні дії. Фактично, останні там заяви і навіть публічні ті статті російських керівників говорять про те, що, в принципі,
це, можливо, не дуже гарно звучить, але на нинішньому президенті України Володимиру Зеленському вони поставили крест. Вони будуть чекати наступного. Він фактично не виправдав тих сподівань, які були у Москві, на заключення з ним угоди, да, політичної щодо Донбасу на їх російських умовах. Розмін Донбасу на Крим чи як? Можливо, так. Можливо, на певні кулуарні обіцянки, да, згортання, наприклад, інтеграції до НАТО. Там до ЄС навряд чи вже хтось згорне. Тобто якісь певні, да, домовленості, навряд чи вони були публічні. Але стало зрозуміло, що фактично, ну, домовленості не буде. Скоріш за все, повністю заморожувати Росія конфлікт не буде. Їй це не вигідно. Їй навпаки вигідно залишати в такому стані, як зараз ми бачимо. Такі низької інтенсивності обстріли, втрати, щоб створювати негатив, да, у українському суспільстві, що от Зеленський не може це вирішити. Якщо говорити про Україну, як на мене, стратегія вся нашої української влади від початку, вона була орієнтована на заморозку конфлікту. Як в Придністров'ї або в Північній Осетії, щоб повністю припинити стріляти, відвести, можливо, навіть трохи війська там з обох боків і просто залишити от все, от стан замороженого конфлікту повністю. Це, принаймні, дало би привід говорити, що дійсно перестали стріляти тощо. Москві це виявилось невигідно і фактично конфлікт буде тривати. І, знову ж таки, позиція Москви, можливо, зміниться лише або в Росії зміниться керівництво, тому що я не вірю, що при зміні керівництва в Києві реально позиція Москви буде змінюватися якось кардинально. Тут у них є чітка стратегія, і вони від неї не відходять. А в цьому контексті, чи можливо, чи бачите ви таку можливість у всякому випадку зустрічі у нормандському форматі, зважаючи на ті слова, стосовно ставлення керівництва російського до президента Володимира Зеленського? Ну, питання лише на якому рівні визначати. Якщо ми говоримо про саміт лідерів голів, да, нормандського формату, це неможливо. Перше, ну, з точки зору Росії, Зеленський для них, я сказав, для них це вже хрест. Тобто він не договор, для них не договороздатний, неспроможний. З ким зустрічати? З Меркель, яка піде через півтора місяця максимум, ну, з посади також. Макрон буквально у квітні чи в травні наступного місяця там у Франції буде вибори президентські. Тобто Макрон, вже, думаю, вже зараз. Так, тобто чи там інакше, більше внутрішня політика. Да, він окунут, да, вже туди в внутрішню, да, виборчу кампанію. З ким зустрічатися, да, навіть якщо була навіть примарна можливість чогось домовлятися, да, яка цінність цих домовленостей, якщо посередники, ну, фактично через там півроку будуть з новою владою, да, чи захоче вона підтверджувати ці домовленості. Та й взагалі ж у Москві, в принципі, не ви, все, що зараз є, і стан її повністю влаштовує. А майбутнє ми там розберемося. Можливо, в Україні зміниться влада, можливо, там контекст стане ще більш несприятливим для України зовнішній, тобто можна буде давити. Якщо ми говоримо про зустріч міністрів зовнішніх справ, це більш вирогідно у грудні, наприклад. Четвірки, да? Саме. Да, четвірки. Але знову ж таки, якщо Росія буде бачити хоча б для себе якийсь профіт, я не маю на увазі домовленості, я думаю, там також їх не буде. А хоча б публічну картинку отримати, що от вони до чогось хочуть, да, вони, от вони хочуть, а Україна не хоче реалізовувати Мінські угоди. Але я так вважаю, бачу, що зараз цієї картинки також немає для Москви, тому зустрічатися також немає сенсу. Більше реалістично це проведення у найближчий місяць на рівні радників зовнішньополітичних президентів. Да. Відповідних зустрічей і консультацій, Вікторе, на жаль, у нас немає вже часу. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політологом Віктором Пашковим. На все добре.